Дивлюсь, як громадяни України спілкуються одне з одним. Я сьогодні спілкувався там в чаті одному. І ви знаєте, я так дивлюсь і інколи думаю, ну от якщо мене не завалять хамством, я переможу інтелектом. Але проблема в тому, що у хамства фора десь 10 до 1. Перемогти інтелектом, коли тебе завалюють хамством, практично неможливо. Практично неможливо. От ти переходиш на поле гри, де люди, які доволі хамські можуть це вводити, вони не мають конкурентів, вони профі. І ти зі своїм інтелектом, своїми правильними словами, своїми аргументами просто викликаєш у них роздратування. Ти хто? Ти що? Ти де? Ти чому? Поки ми так будемо жити, все у нас буде печально. Розумієте чому? Тому що на хамстві, на відсутності логіки, на системності, на відсутності системності, на відсутності поваги, на відсутності взаєморозуміння, а просто на нахрапі довго не протягнеш. Довго так існувати система не може. І що саме цікаве, що ці ж самі громадяни, які так себе поводять, чомусь вимагають, щоб ними керували інші, щоб їх поважали, щоб їх цінували, щоб до їх точки зору дослуховувались. Яке питання, а чому ті мають це робити, коли ми на своїх місцях інколи, а насправді часто, ставимо хамство в діапазоні 10 до 1 стосовно інтелекту? Нам всім вважається, що ми дуже розумні, і якщо щось не по-нашому, ми включаємо всі можливі аргументи свого складного характеру. І показуємо всім, як ми можемо. Кричати, топати ножками, ну і так далі. Тому що нам потрібно обстояти свою точку зору. І вона важливіша всього. Аргументів, істини, об'єктивності, правильності, чесності, справедливості. Тому що моя точка зору найважливіша. І байдуже, що там завтра. От поки ми так себе поводимо в масці, не очікуйте, що люди, які вибрались вище, чомусь з якогось дива почнуть займатися вами, нами, країною. Подумайте над цим, і, можливо, інколи потрібно дати інтелекту трішечки більше шансів. Бо 10 до 1 – це too much.